Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про виклики та стійкість громад в Україні та на Дніпропетровщині під час війни. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні з нами на відеозв'язку регіональний аналітик Центру спільних дій Данило Ящук. Пане Данило, вітаю вас. Доброго дня. Аналітики Центру спільних дій, ми знаємо, провели дослідження передумов стійкості та сталого відновлення місцевого самоврядування. От саме що передувало проведенню цього дослідження, з якою метою його взагалі проводили? Нам було цікаво дослідити, подивитися, наскільки органи місцевого самоврядування справляються з тими проблемами і викликами, які в них виникли з початку повномасштабної війни. Загалом, що це за проблеми, на що вони найбільше або скаржаться, або з якими викликами стикаються, і як це намагаються вирішувати. Ми вирішили сконцентруватися саме на тих регіонах, які або найбільше постраждали від повномасштабного вторгнення, або були наближені до зони бойових дій, тобто максимально на собі відчули вплив широкомасштабної війни. У нас проходило дослідження у 6 областях – це Київська, Чернігівська, Сумська, Харківська, Дніпропетровська та Одеська. На Дніпропетровщині і загалом, як і в кожній з областей, ми співпрацювали з двома громадами – або міською, або сільською, селищною – для того, щоб максимально широко охопити спектр проблем, з якими стикалося місцеве самоврядування. І саме для того, щоб зрозуміти, в чому полягають ці проблеми, як їх громади намагаються вирішувати, ми організовували інтерв'ю з представниками місцевого самоврядування, їздили безпосередньо в самі громади, спілкувалися, досліджували, намагалися охопити максимально широкий спектр і їхніх проблем, і їхніх запитів, і відповідно їхньої інформації для того, щоб широко представити і вже видати таке комплексне дослідження про те, з якими проблемами вони найбільше стикаються і як їх вирішують. Пане Данило, от зокрема, якщо зупинитись на конкретних аспектах, що досліджували, що брали до уваги в процесах цього дослідження? Ну, перш за все, для нас було цікаво подивитися, що допомагає громадам справлятися з викликами, тобто як самі місцеві управлінці реагують на ті чи інші проблеми, як з ними справляються, як їх вирішують, які для них фактори стали ключовими. І тут доволі активно і позитивно для нас особисто стало відкриттям, що для них найпершим і головнішим фактором стало створення команд, тобто можливість створити і зібрати навколо себе професіоналів, професійних людей саме в органах місцевого самоуправління дало їм такий важливий людський ресурс, який проявив себе стійко і витривало саме на початку повномасштабної війни. Багато з представників різних органів місцевого самоврядування розповідали про те, що завдяки тому, що їм протягом реформи децентралізації вдалося зібрати різних спеціалістів, які або раніше проживали в громаді, або вже довгий час в ній живуть, тобто знайомі з місцевим контекстом, і для них питання того, щоб розвивати цю громаду, було як особистим. Відповідно, в такий критичний момент в лютому 22-го року вони не покинули громаду, навпаки, залишились на місці, працювали понаднормово, намагалися закривати максимально широко всі ті запити і проблеми, які виникали, і вкладалися понаднормово для того, щоб громади стояли і змогли справитись з усіма тими викликами. Крім того, для нас також доволі неочікуваним став момент ініціативності і розвитку, тобто навіть попри те, що скорочуються значні фінансові ресурси, виникає дедалі більше проблем в питаннях безпеки, допомоги внутрішньопереміщеним особам, громади намагаються розвиватися. Це проявляється в тому, що вони намагаються активно залучати додаткову міжнародну допомогу, співпрацювати з донорами, з різними програмами розвитку, для того, щоб якось або покращувати умови життя, або розвивати свої лікарні, школи, ЦНАПи. Тобто навіть тоді, коли гостро стоїть питання нестачі фінансування, питання ракетних обстрілів, вони все рівно намагаються створити і покращити якомога сильніше ті умови, в яких вони живуть. Другим аспектом нашого дослідження стало все ж таки питання проблем, з якими місцеве самоврядування стикається. І тут доволі з одного боку очевидним, з іншого боку все ж таки важливо проговорювати те, що найбільша проблема наразі є скорочення фінансування. Тобто попри повномасштабну війну ресурси місцевого самоврядування скорочуються. Це викликано як проблемами виїзду і релокації бізнесу для тих громад, які були деокуповані або прифронтові,
потужності бізнесу були просто зруйновані, і він не може продовжувати свою діяльність. Це стосується як невеличких підприємств і виробництв, так і звичайних магазинів, точок продажу. Тобто всі ті надходження, які місцеві бюджети отримували через бізнес, який сплачував податки, вони значно скоротилися. Так само вдарило питання по місцевих бюджетах і введення податкових пільг на, зокрема, сплату земельного податку, екологічного податку. Це стосувалося безпосередньо прифронтових регіонів і переведення сплати військового ПДФО з місцевих бюджетів до державного. Всі ці три чинники, по суті, стали ключовими в тому, що місцеві бюджети скоротилися для деяких громад настільки критично, що вони розповідали, що скорочення порівняно на 30-40% з 2021 роком. Це, відповідно, позначається на тих можливостях, які є в громад. Вони намагаються максимально скорочувати власні видатки, давати кошти лише на захищені статті бюджету, тобто оплату заробітних плат та енергоносіїв. Відповідно, вже не йдеться про те, щоб громади намагалися якось розвиватися за рахунок власних ресурсів. Їм потрібно шукати якесь додаткове фінансування або додаткові можливості для цього. Але попри все, вони для нас, знову ж таки, стало очевидним і неочевидним, скоріше, навіть відкриттям, що найбільшим, коли ми запитували, яка ж найбільша загроза для вас існує, місцеві управлінці казали, аби лише не повернулися бойові дії. З усім рештами справимося. Для нас саме повернення фронту, воно буде найбільшим ударом. Всі інші проблеми ми зможемо якось поступово вирішити. Так. Відповідно, ще одним аспектом стало для нас в нашому дослідженні загалом це питання розвитку і планів розвитку. І це ми досліджували окремо стратегічні документи, які напрацьовують органи місцевого самоврядування. Це, зокрема, стратегії розвитку і плани відновлення та відбудови для того, щоб подивитися, по-перше, наскільки наразі актуальні ці документи для них, наскільки вони можуть залучати ресурси для того, щоб їх розробляти і виконувати, і чи вони взагалі займаються такою діяльністю. І тому що з одного боку самі місцеві управлінці казали, що ці документи потрібні, особливо в умовах співпраці з міжнародними партнерами, адже різні донори дивляться на ці програми і вже мають якесь розуміння, куди буде розвиватися громада. З іншого боку, для самих органів місцевого самоврядування це також можливість структурувати хоча б якось свою діяльність на найближчі 5-10 років. Відповідно, нам було важливо зрозуміти, наскільки широко використовується цей інструмент. Там дійсно виклики є і стійко сприймають їх наші громади, попри всі безпечні моменти та фінансові труднощі. Пан Данило, от якщо ви окремите найбільш дієві практики місцевої влади, зважаючи на ваше дослідження, його результати, що допомогло оперативно протидіяти безпосереднім викликам війни і її наслідкам? Ну, тут ми не знайшли нічого очевидного з одного боку, і одним із тих факторів, про які я говорив, це те, що були ефективні команди на місцях, тобто місцеві управлінці, які в критичний момент не покинули громаду, залишились працювати, надавати всі необхідні послуги, допомагати напливу внутрішньопереміщених осіб. Це проблема, це, зокрема, дуже актуальна для Дніпропетровщини, яка, попри те, що не стала прифронтовим регіоном, але дуже наближена до зони бойових дій і стала, по суті, одним із основних областей, які приймали велику кількість ВПО і продовжуються робити протягом всієї повномасштабної війни. Відповідно, на Дніпропетровщині місцеві самоуправлінці стикнулися з тим, що їм треба було одразу опрацювати великий запит на розселення, на координацію вимушених переселенців, на те, щоб надати їм і продуктові набори, і забезпечити одягом, тому що люди їхали з абсолютно різним матеріальним станом і допомоги потребували абсолютно різної. Відповідно, це вимагало від місцевих управлінців активної включеності, праці понаднормово. Як нам розповідали, що місцеві ЦНАПи працювали по 3 доби без перепочинку для того, щоб просто спочатку зібрати всю інформацію, а потім її опрацювати. Система не працювала, працювала лише вночі, тому в день місцеві управлінці якось намагалися зібрати паперові документи, а потім їх оцифровували вночі, коли була на це можливість. Тобто віддавались максимально на те, щоб надати широкий спектр допомоги, які потребували люди. Відповідно, це також перетікає в це питання ініціативності і жертовності, тому що, як самі місцеві управлінці говорили,
що для них також відкриттям стало те, наскільки прості мешканці, жителі громад відгукувалися, тобто одразу в різних населених пунктах, по різних громадах створювалися невеличкі координаційні волонтерські центри, в яких збиралася гуманітарна допомога і передавалася всім необхідним. Люди також могли ділитися своїм власним житлом для того, щоб якось допомогти розселити внутрішньо переміщених осіб. Тобто, з одного боку, сама влада включилася, з іншого боку, її в такому пориві підтримав народ, і це дало синергію, яка допомогла громадам стояти на початку повномасштабної війни. Дякую. Пан Данило, зважаючи на таку характеристику так Дніпропетровщини, що ви сказали, основний виклик – це був наплив дійсно внутрішньопереміщених осіб. Ще що було серед викликів, і якщо порівнювати Дніпропетровщину на фоні інших регіонів, яких ви аналізували? Ну, тут спочатку те, що загалом є наразі проблемою для всієї України, це питання, звичайно, безпеки і облаштування укриттів. І Дніпропетровська область тут не є виключенням, тому що для того, щоб функціонували, наприклад, заклади освіти, у них мають бути розраховані укриття на ту кількість учнів, яка навчається у школах. Відповідно, в умовах повномасштабної війни облаштування цих укриттів впало на плечі місцевих самоуправлінців. Це також вимагає багатьох додаткових ресурсів на те, аби дообладнати наявні укриття згідно з вимогами, або загалом збудувати з нуля нові такі укриття. Відповідно, це від цих укриттів і від цієї безпекової ситуації залежить, чи може громада надавати якісно освітні послуги, медичні послуги. Відповідно, і Дніпропетровщина, і решта регіонів України стикнулися з тим, що треба шукати ресурси для того, щоб влаштовувати ці укриття. Місцеві управлінці намагаються активно співпрацювати по цьому напрямку з різними міжнародними донорами, залучати або фінансування, або будівельні матеріали, або устаткування для того, щоб надати і комфортні умови, і можливості, наприклад, продовжувати навчання навіть за умов повітряної тривоги, якщо це стосується укриттів у школах. Також, якщо ж говорити про якісь особливості регіону, то тут, звичайно, проблема допомоги ВПО, про яку я сказав, але на відміну від інших, зважаючи на те, що на території області не було бойових дій, то громади не настільки постраждали в плані руйнувань. Тобто, коли йдеться про питання відбудови і відновлення, то наприклад, Дніпропетровської області перш за все йдеться саме про більше соціальний аспект, тобто як повернути тих людей, які виїхали протягом повномасштабної війни, як створити нові умови для внутрішньопереміщених осіб, які приїхали на територію області. Відповідно, це відрізняє, наприклад, Дніпропетровщину від Харківської, від Сумської області, які зараз навіть регулярно страждають від обстрілів. Тобто тут йдеться про те, що і загалом ми також досліджували питання повоєнної відбудови та відновлення, і це йдеться не лише про фізичне якесь облаштування нових будівель і відновлення будівель, чи відновлення зруйнованих об'єктів, а також про те, щоб, перш за все, повернути той соціальний капітал людей, які виїхали в умовах повномасштабної війни. І, звичайно, для Дніпропетровської області саме цей аспект є більш і основним. Зважаючи на ваше дослідження, от ті громади, ті регіони, якими вони бачать своє майбутнє? Насправді доволі складне питання, тому що, зважаючи на скорочення фінансування, їм доволі складно навіть розпланувати свою діяльність на один рік, не говорячи про те, щоб планувати це на більші періоди. Тим не менше, вони всі не опускають руки, намагаються якось продовжувати і розвиватися, і співпрацювати, і шукати нові можливості для свого розвитку. Тобто, попри те, що повномасштабна війна – це дійсно велика проблема, криза, катастрофа для всієї України, навіть в таких умовах громади намагаються продовжувати шукати можливості для розвитку. Це ми, зокрема, помітили у значній зростанні кількості укладення договорів з містами-партнерами поза межами України. Тобто, зважаючи на те, що зріс міжнародний інтерес до України загалом, місцеве самоврядування змогло скористатися такою нагодою і шукати собі партнерів в інших країнах. У нас були приклади громад, які спочатку
початку повномасштабного вторгнення змогли домовитись про таку співпрацю з 8 різними містами-партнерами в різних країнах світу. Тобто це іноді може бути допомагати громаді саме залученням або додаткового фінансування, або надання якоїсь допомоги у вигляді комунальної техніки, у вигляді будівельних матеріалів, або ж загалом якісь програми обміну досвідом, які так само важливі для того, щоб ми їхали на Захід і ділилися тим, як ми справляємося з кризою, а вони навпаки ділилися своїми практиками врядування. І саме за рахунок цього громади якось із одного боку тримаються на плаву, а з іншого боку намагаються все ж таки покращувати і ту якість послуг, які вони надають, і той рівень загалом послуг, які вони ще мають надавати. Тобто, навіть незважаючи на те, що в них немає ресурсів, не вистачає людей, доволі складна безпекова ситуація, вони все рівно намагаються завжди шукати якісь можливості для свого розвитку, проте не існують проблеми з тим, щоб спланувати цей розвиток, тому що, на жаль, ситуація доволі складна. Так, пане Данило, от якщо підсумовуючи, ваша думка, чи вдалося громадам України адаптуватися до війни та умов сьогодення? Як ми побачили в нашому дослідженню, так, вони все ж таки, попри всі ті складнощі і труднощі, які в них виникають, продовжують і забезпечувати населення всім спектром послуг, які зобов'язані. Це йдеться і про освіту, і про медицину, і про комунальні послуги, про соціальні. Вони намагаються при цьому всьому розвиватися і проактивно реагувати на всі ті виклики і загрози. Ми спеціально збирали в різні практики того, як громади намагаються вирішувати ті чи інші проблеми. І, наприклад, одна із громад Дніпропетровщини розповідала про те, що вони пішли на співпрацю з бізнесом і домовилися про створення укриттів в монолітних багатоповерхових будинках, тому що, на жаль, не мали такої можливості створити в своїх навчальних закладах. Відповідно, шукаючи якось можливості для того, щоб надавати якісну освіту в офлайні, вони почали шукати, де можна облаштувати ці укриття. Знайшли такі укриття саме в цих монолітних багатоповерхових будинках і частково за власний кошт, частково за кошт допомоги партнерів облаштовує там укриття для того, щоб продовжувати надавати якісну освіту своїм учням, своїм дітям. Відповідно, таких практик є доволі багато по всій Україні, і це лише в межах наших 12 громад, з якими ми спрацювали, їх було доволі багато. Тобто, так чи інакше, включається оця бажання самих громад втримати або той рівень, який в них був до початку повномасштабної війни, або навіть його покращити, і вони тут креативлять, як тільки можуть. Хотілося б, звичайно, щоб до такого не доводилось, і в них було достатньо ресурсів, і загалом не було проблеми безпеки і війни. Проте в тих умовах, в яких вони існують зараз, вони намагаються справлятися з цими ризиками. Разом з тим, ми бачимо ситуацію з загалом погіршенням питання децентралізації в цілому в країні, і це про це так само важливо говорити, тому що громад дедалі менше можливостей через скорочення фінансування якось врядувати самостійно. З іншого боку, посилюється тиск з боку центральної влади, зокрема у питаннях звітності, у питаннях контролю витрат коштів. Це все так чи інакше позначається на самих громадах, на їхньому і бажанні автономно працювати, і можливості це здійснювати. І тут існують реальні загрози по згортанню реформи децентралізації, про які важливо говорити і про які ми зазначали в результатах нашого дослідження. Так, дійсно, зараз усі об'єднують максимально всі зусилля з міжнародними партнерами і в громадах, аби разом рухатись до перемоги та долати всі виклики війни. Дякую вам, пане Данило. Нагадую, ми сьогодні говорили про виклики та стійкість громад в Україні та на Дніпропетровщині під час війни. З нами на відеозв'язку був регіональний аналітик Центру спільних дій Данило Ящук. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.